Тримання під вартою строком на 60 діб. Заступниці голови Бердянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань, яку обвинувачують у державній зраді та колабораційній діяльності, подовжили запобіжний захід. Чергове засідання відбулося у Комунарському районному суді Запоріжжя. Саме на подальшому триманні обвинуваченої в СІЗО наполягав прокурор. Сторона захисту вимагала пом'якшення. Обвинувачена може переховуватись від суду, оскільки фактично проживає в місті Бердянськ, територія якого на даний час є окупованою ЗФРРФ. Обґрунтовано обвинувачується учинення особливо тяжких злочинів, за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або довічного позбавлення волі. Вік та соціальні зв'язки обвинувачений не перешкоджають знаходитись під вартою. Тому я прошу, підтримую своє клопотання, надане суду, і прошу продовжити строк тримання під вартою. Перше, те, що наша підзахисна може переховуватись від суду, яка з врахуванням того, що вона проживає в місті Бердянськ. Звертаю увагу суду на абсурдність вказаного ризику. Ну, по-перше, наскільки суд уже бачив, вже було досліджено в судовому засіданні, у нашої підзахисної вилучені документи, які посвідчують особу. Не зможе навіть передвигатися містом Запоріжжя без документів, які посвідчують особу. Виїзд з міста Запоріжжя на сьогоднішній момент, відповідно до розпорядження Запорізької військової обласної адміністрації, має певний порядок. Для того, щоб виїхати на непідконтрольну Україні територію, вона повинна подати заяву, яка узгоджується безпосередньо управлінням Служби безпеки України в Запорізькій області. Тому виникає питання, якщо прокурор достеменно обізнаний про порядок виїзду на територію, яка тимчасова не підконтрольна територія України, у мене виникає питання, яким чином тоді обґрунтовується цей ризик. Клопотання обвинуваченого про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою найбільш м'який залишити без задоволення. В задоволення клопотання захисника обвинуваченого адвоката Шостак про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого відмовити. Клопотання прокурора задовольнити, продовжити обвинувачення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також під час сьогоднішнього судового засідання досліджували письмові докази у справі. Нагадаємо, за даними слідства, навесні обвинувачена погодилася обійняти псевдопосаду заступника голови Бердянського району Запорізької області. Зокрема, збирала та аналізувала інформацію про надзвичайні події, стан гуманітарної допомоги, банківської системи, фінансової забезпеченості та роботи підприємств Бердянська. Співробітники СБУ затримали її 22 березня при спробі перетину блокпоста у напрямку Запоріжжя. Наступне судове засідання у цій справі призначене на 21 вересня.